Сьома на годинниках. Говоримо про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Бойовики продовжують обстрілювати житлові сектори на Донбасі. Двічі за минулу добу російські окупанти обстріляли Зайцеве. Застосовували міномети та артилерійські системи, повідомили у прес-центрі Об'єднаних сил. Снаряди влучили у приватні будинки, деякі з них зруйновані вщент. Місцеві жителі не постраждали. З Градів минулої доби окупанти гатили біля Авдіївки. Репортаж із передової далі. Це найбільш, певно, прилетів вог. Обходячи позиції, командир показує наслідки попередніх обстрілів під чергову ворожу канонаду. Дуже схоже на деталь блока управління протитанкової керованої ракети. І хоча танків на передовій у наших військових давно немає, російські найманці з ПТКРів та гранатометів намагаються розбити українські укріплення. Найчастіше виліт ворожої гранати не встигають засікти, аби вчасно сховатися. СПГ їхні працюють чисто під звук пулемета. Вони пулемет працює, тільки починає пулемет працювати під їхні вистріли, чисто працює СПГ. Буває, що залітає? Два. Анатолій пояснює, на місці спостерігача все має бути прикрито, щоб навіть найменшого просвіту не було. Щоб не просматривалось, щоб не було видно бойнички, щоб враг не увидів. О! ПТРД, походу. ПТРД? Там, я да, говорю. Там спишка, така чух, бомбах, і там прильот. ПТРД – протитанкова рушниця, яку тут бойовики, як і протитанкові гранатомети, застосовують для розгрому стін і укриттів. Що ближче до ночі, то голосніше стає на передовій. А зараз працюють неопитні стрільці, яких вже набігають. Хаотична стрільба, просто та, щоб постріляти, для того, щоб виманити на контакт і щоб отработав снайпер. На такі обстріли наші військові не відповідають, доки противник не переходить на прицільний вогонь. Попри гучний шум, у наших солдатів підвищена чутливість до звуків. На слух вони розпізнають постріл снайпера. Ось там снайпер. Слышали кльоский звук? Да, один. Да. Вот это уже снайпер. Значить, это кто-то там голову показав или повелся на контакт. І таких провокацій за ніч може бути з десяток. Ви самі наблюдаєте, як до такої степені провоцирують, що просто капець, щоб ми дали їм відповідку, а потім буде українська армія опять винувата во всіх гріхах. О, РПГ. Іванна Іліна, Ірина Багла, Євген Пахольчук та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Командування Об'єднаних сил ухвалило низку рішень, щоб покращити безпекову ситуацію на лінії зіткнення. Про це йдеться у зверненні командувача Об'єднаних сил Сергія Наєва щодо загострення ситуації, яке призвело до жертв серед цивільних. Зокрема, він заявив, що українські бійці ніколи не використовували мирне населення як живий щит і не розглядали цивільних як об'єкт атаки. І зазначив, що дав прямий наказ усім українським підрозділам надавати всебічну підтримку персоналу місії ОБСЄ і розраховує на об'єктивність спостерігачів. На Одещині вибухнула граната на подвір'ї житлового будинку. Правоохоронців викликала сусідка, яка доглядала за будинком, доки його власники були у від'їзді, повідомили в поліції. У дворі жінка побачила темну пляму на тротуарній плитці та уламки віконного скла. Фрагменти гранати, які згодом виявили вибухотехніки, віддали на експертизу. Постраждалих немає. Конопляний марш свободи цими вихідними відбувся під стінами Кабміну. Його організували кілька громадських організацій, що опікуються правами тяжкохворих людей. Вимагали дозволити використання канабісу в медицині. Така практика нині існує в 19 країнах світу. Марихуану застосовують як сильне знеболювальне при епілепсії, розсіяному склерозі, ДЦП, а також у паліативній медицині, зокрема на останніх стадіях раку та СНІДу. В Україні наукові досліди із коноплею заборонені. Если есть возможность легализировать это лекарство, которое дала нам природа, именно для того, чтобы облегчить участь людей, которые имеют право последние месяцы своей жизни чувствовать себя людьми и радоваться каждому дню и радовать своих родных, то почему нет? Человек в таком состоянии, когда ему уже ничего не помогает, когда никакие уколы ему не помогают, ни димедрол, там, ни что там ему еще колят,
Если он так мучается, то очень странно разрешать опиоиды, но запрещать коноплю. В Івано-Франківську місцева влада вирішила ліквідувати всі міські поліклініки. Там почали працювати ліквідаційні комісії. Чи збираються створювати щось натомість і де тепер будуть обслуговувати містян, дізнавалися наші кореспонденти. Цей тиждень для працівників другої поліклініки Івано-Франківська почався з приголомшливої новини. З'ясувалося, що їхній медзаклад збираються ліквідувати. На даний момент є створена комісія по припиненню закладу. Є голова комісії, члени комісії, які починають опрацьовувати всі документи, працюють з відділом кадрів, з бухгалтерією, тобто готуються документація. Ліквідаційні комісії вже працюють і в інших поліклініках міста. Загалом в Івано-Франківську їх 6. Ініціатором стала міськрада. Відповідне рішення ухвалили на останній сесії. Чиновники запевняють, усе в рамках медреформи. Замість поліклінік збираються створити єдиний комунальний заклад – Центр первинної медичної та консультативно-діагностичної допомоги. Потрібно максимально робити такі структури, які були б мобільні, які могли б концентрувати кошти, які б зменшували адміністративних працівників, натомість зберігаючи всі лікарські посади. А поліклініки, додають чиновники, і далі працюватимуть, але вже як структурні підрозділи нового центру. Медики не вірять, вважають, що така реорганізація спричинить масові звільнення. На даний час деякі були побоювання на рахунок, хтось може бути звільнений з роботи і в такому плані. Скорочень не буде, запевняють чиновники, принаймні зараз. Але остаточне рішення все ж за Міністерством охорони здоров'я. Наша процедура не передбачає скорочення, а передбачає переведення із поліклініки у комунальне некомерційне підприємство. А далі, уже відповідно до того, які будуть ще, крім того всього, нормативні документи нашого міністерства, ми ж від цього також дуже залежимо. У реформі, яку почали впроваджувати в місті, представники профспілки медпрацівників вбачають певні ризики. Які саме, коментувати офіційно поки що не хочуть. Але не на камеру розповідають, найімовірніше влада затіяла реорганізацію, щоб акумулювати всі кошти в одній установі і не виключають появи корупційних схем. Інвентаризація в поліклініках триватиме до кінця липня. Потім офіційно створять новий орган і зберуть його керівника. Іванна Ілліна, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал Інтер. Яскраві костюми, автентичні музичні інструменти та запальні ритми. У столиці напередодні влаштували фестиваль капоейри та бразильських танців. Серед запрошених були й майстри з батьківщини капоейри далекої Бразилії. На святі справжнього бразильського колориту побувала Катерина Сривкова. Не танок і не бойове мистецтво, а все у купі. Капоейрі вже понад півтисячоліття. Її особливості пояснює історія. Капоеристи не могли, так как это были, по сути, рабы, беглые рабы или просто рабы из Африки, они не могли практиковать никакие боевые искусства. И на самом деле женщины создавали круг и танцевали самбу. В этот момент они расходились расходились пошире, и в кругу начинали как бы спарринговать, тренироваться мужчины. Вот. Но когда подходила полиция, они тоже делали вид, что танцуют. Аби стати майстром капоейри, треба бути не лише танцівником, а й акробатом, співаком та музикантом. Бразильський майстер професор Калдейра каже, автентична музика – просто невід'ємна частина цього мистецтва. Цей інструмент зветься берімбау. Він традиційний для капоєри, задає нам ритм для гри. Хочете трохи послухати? Майстер Бола вже понад 30 років захоплюється капоейрою. До України приїздить регулярно, аби ділитися культурою свого народу. Моя культура – це трохи суперництва. Танці, музика та цікаві вібрації. Позитивна енергія – це те, чим ми прагнемо ділитися з іншими. Завершили фестиваль традиційно – бразильською самбою. На многих бразильских фестивалях, бразильских карнавалах именно самбо является ключевым танцем, которым нужно закончить для того, чтобы люди ушли с огромным позитивным настроением и зарядились энергией на долгое время. Танец – это такой вот путь к счастью. Когда я танцую, я счастлива. Такі фестивалі проводять щороку. Цей уже 15-й. Та організатори обіцяють найцікавіше попереду. Катерина Сирокова, Сергій Єрьомінко. Новини, телеканал Інтер. Наступний випуск вже о 8-й. Побачимось.